Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. У Почаївській лаврі, де зафіксували спалах коронавірусу, провели дезінфекцію. Комісія Чортківської міськради та поліцейські розслідують загибель бджіл у Чортківській громаді. Там загинули понад 50 бджолиних сімей у 4 господарствах пасічників. Як живуть люди під час карантину в селах? Кореспонденти Суспільного побували в селі Плотича Тернопільського району. 250 великодніх кошиків для бійців російсько-української війни передали тернопільські волонтери. У Почаївській лаврі, де зафіксували спалах коронавірусу, провели дезінфекцію. На цих кадрах ви бачите, як працівники пожежно-рятувальної служби розприскують дезрозчин на території лаври. Речниця цієї служби Ірина Крупа розповіла, для дезінфекції залучили 15 осіб. Вони працювали впродовж 5 годин. Окрім кременецьких та почаївських вогнеборців, на місці працювали і фахівці відділення радіаційного та хімічного захисту, групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління. Для дезінфекції використовували спеціальну суміш, яка не шкодить навколишньому середовищу, а самі бійці працювали у захисних костюмах, масках та рукавичках з дотриманням санітарних вимог та правил безпеки. Також сьогодні на в'їздах до Почаєва поліцейські облаштували 2 контрольно-пропускних пункти. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, це зробили, щоб під час карантину до лаври не приїжджали паломники. Нагадаю, 3 священників Православної церкви Московського патріархату, які відвідували Почаївську лавру, хворі на коронавірус. Про це розповіла головна санітарна лікарка Тернопільщини Оксана Чайчук. За її словами, також на коронавірус захворіли хористи церков Української Православної церкви Московського патріархату в Кременецькому, Шумському та Збаразькому районах. Як розповіла Оксана Чайчук, наразі коронавірус лабораторно підтвердили в 13 осіб, які відвідували лавру. Також лікарка розповіла, що зі спалахом коронавірусу у Почаївській лаврі пов'язаний спалах у Радивилівському районі Рівненської області. Оксана Чайчук спростувала інформацію, яку вона раніше повідомляла, що працівники Шумської лікарні заразилися коронавірусом від дружини хворого священника Почаївської лаври. Вчора, коли проходила обласна техногенна комісія, десь я подала не зовсім коректну інформацію про те, що дружина одного з священників є бухгалтером, працює в бухгалтерії центральної районної лікарні в місті Шумську. Це не зовсім вірно. Дружина працює в зовсім іншому лікувальному закладі, а в Шумській лікарні випадки серед працівників Шумської лікарні, які є також учасниками хору церковного, одної з церков Шумського району, які також часто бувають відвідувачами Почаївської лаври. За словами Оксани Чайчук, зараз обстежують сім'ї священників та хористів Православної церкви Московського патріархату, хворих на коронавірус. Також обстежують хористів, які співають на богослужіннях у Почаївській лаврі. Оксана Чайчук каже, що священники Почаївської лаври погодилися, що богослужіння там проводитимуть за правилами, які встановила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. За цими правилами в храмі служба має відбуватися без вірян або не більше 10 осіб одночасно. Прес-служба Почаївської лаври на телефонні дзвінки від наших кореспондентів не відповідає. За минулу добу в області на коронавірус захворіли 20 людей. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Він розповів, де саме виявили нових хворих на COVID-19. То Тернопіль – плюс 5 випадків, Кременецький район – плюс 8 випадків, Козівський – плюс 4 випадки. Борщівський – плюс 1, Гусятинський – плюс 1. Госпіталізовано станом на сьогодні 66 осіб, в тому числі 5 медичних працівників. Під підозрою залишається 38 осіб. На самоізоляції в області 2801 особа.
Загалом на Тернопільщині 353 хворих на COVID-19. З них 325 – це дорослі, 28 – діти. 25 людей вже одужали, 5 – померли. Коронавірус підтвердили в таких районах. Монастирський район – 160 випадків, Заліщицький – 29, Шумський район, місто Тернопіль – по 26 хворих, Бучицький – 24, Кременецький – 23, Чортківський і Козівський райони – по 21 хворому, Підгаєцький – 5, Борщівський – 6, Тернопільський – 4, Теребовлянський – 3, Гусятинський – 2. Та по одному хворому – в Бережанському, Зборівському та Збаразькому районах. Жодного хворого наразі немає в Лановецькому та Підволочиському районах. В Україні за добу на коронавірус захворіли 501 людина. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 4662 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 186 пацієнтів одужали, 116 померли. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 759, далі йде місто Київ – 705 хворих та Івано-Франківська область – 427 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 353 випадки. Найменше хворих у Луганській області – 9 лабораторно підтверджених випадків. Під час великодніх свят з 18 по 20 квітня у будинках Тернополя з централізованим теплопостачанням гаряча вода буде з 7 до 23 години. Про це розповіла речниця комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Аліна Жайворонко. За її словами, 21 квітня гарячу воду подаватимуть з 7 до 12 години та з 16 до 23. Нагадаю, в понад 200 житлових будинках Тернополя гаряча вода вже є цілодобово. Адреси цих будинків можна переглянути на сайті міської ради. Комісія Чортківської міської ради та поліцейські розслідують загибель бджіл у Чортківській громаді. Про це повідомив заступник голови спілки пасічників Чортківського району Андрій Голодун. За його словами, у 4 господарствах місцевих пасічників цього тижня загинули понад 50 бджолиних сімей. До комісії увійшли представники громад, на території яких знаходяться бджолині господарства, фахівці місцевої ветлабораторії, Держпродспоживслужби, а також пасічники. 13 числа у нас в районі сталася потрава бджіл в районі села Пастуша, де постраждало в даному випадку є 4 пасічники. В одного пасічника посипалося 29 сімей, в двох по 10 і в один менший 2 сім'ї. Тобто всі пасічники, які були в окрузі, постраждали. Є підозра, що це оприскувач компанії «Кернел». Тому що люди з сіл кажуть, що жодного оприскувача, крім їхнього, в даному населеному пункті в даний час не працювало. Ми готуємо звернення до суду, але є проблема в тому, що ветслужба не може зробити аналізи тих бджіл. Вони взяли зразки бджіл, які загинули, але вони не можуть зробити лабораторне дослідження, тому що під час карантину забрали все в Київ, це треба окремо ввести, і це затратно, ну, аналізи треба робити в районі 3000 гривень. 4 пасічника, 12 тисяч – це дуже дорого. У пасіці жителя Чорткова Ігоря Ушія загинуло понад 20 бджолиних сімей. Чоловік тримає пасіку в селі Пастуща. На цих кадрах Ігор Ушій показує загиблих бджіл. Загинули всі 20 сімей, які були на пасіці. Це не тільки в мене загинули, там загинули ще 2 пасіки повністю в селі. Крім того, що підприємство «Агрополіс» обробляло поля під посів кукурудзи. Це підприємство «Агрополіс» входить в фірму «Агрохолдинг Карнел», який на Україні. Він травить бджоли не тільки в нас, в Хмельницькій області вже є випадки, в Одеській випадки цього року і на сході України теж. Директор Чортківського товариства «Агрополіс», який є представником агрофірми «Карнел», Юрій Лавренюк каже, гербіцидами посіви не обробляли. Ми 13 числа зробили на сам посів і цей. І закаткували ті площі. Гербіциди ми там не вносили, тому що було холодно. І все, ми попередження всього дали, але, правда, не працювали. Як розповів начальник Чортківського відділу поліції Анатолій Мельник, правоохоронці розпочали перевірку за зверненнями громадян. До нас було 2 повідомлення про часткову загибель бджіл від жителів Чортківського району. Їхні звернення зареєстровані і на даний момент проводимо перевірку по причині загибелі бджіл.
У селі Плотича Тернопільського району, що входить до Білецької громади, люди дотримуються правил карантину. Частина місцевих жителів, які приїхали з-за кордону, пройшли самоізоляцію, розповідає виконувач обов'язків староста села Плотича Євгеній Грицишин. Зараз в селі працюють магазини, пошта та фельдшерський пункт. Туди люди ходять по черзі та в масках. Більше про те, як живуть та чим займаються під час карантину жителі села Плотича, розповість Ірина Терлюк. До сільської ради Плотичі від Білецької громади, до якої входить це село, привезли продукти на Великдень для малозабезпечених сімей, пенсіонерів, одиноких та людей з інвалідністю. Таких жителів у Плотичі 29. Продуктові набори для них формують фахівець соціальної роботи Білецької сільської ради Зоя Пелешок та соціальна працівниця Оксана Тарас. Це є пасочка, це є кружельці, колбаски. Це є рулетик, значить, щоб було щось святкове, солоденьке до столику. Зараз ми ще почекаємо, що мають нам підвести, значить, до подарункових наборів. Це буде олія. І, по-моєму, ще щось печиво. Продуктові набори планують розвести до кінця дня. Це черга до відділення пошти. Люди приходять оплатити за комунальні послуги і отримати пенсію. Добрий день. Добрий день. Хто крайній? Я крайній. 84-річний Ярослав Хорош каже, прийшов заплатити за комунальні послуги. Правильно, я дотримуюсь карантину, тому що сам не хочу хворіти, а тим більше. Кого? В масці, тому що карантин зараз, і не тільки я, а всі в масках ходять. А прийшов платити за телефон, за світло, за газ. 681 гривня. Ви гривні не маєте? Дві маю. Давайте дві. Всі в масках. Всі тримають відстань, на коридорі по одному чоловіку заходять в приміщення. Приймаю людей в рукавичках, в масках, маємо дезінфікуючі засоби, такі для кожного, такі, щоб обробляти стіл. Виконувач обов'язків староста села Плотича Євгеній Грицишин каже, більшість магазинів та підприємств, які є у селі, працюють і під час карантину. Є 6 магазинів, 5 продуктових, які працюють тільки так само в обмеженому часі, відповідно, всі повинні в масках заходити, по одному-два чоловіка. Крім того, в нас ще є будівельний магазин, але він закритий у зв'язку з тим, що коронавірус. Є в нас кубасний цех, який працює, бо мусить виробляти продукцію. У фельдшерсько-акушерському пункті працює фельдшер Яна Шульга. Розповідає, що у селі проживає 400 людей. 12 із них нещодавно перебували на самоізоляції. Це особи, які повернулися із-за кордону. Вони вже пройшли двотижневий термін. От всі вони були під спостереженням сімейного лікаря. Ми з ними особисто зв'язувались по телефону. На даний момент лабораторно підтверджених випадків інфікування осіб, що проживають на території Плотичі, на коронавірус не виявлено. Бо ми маємо де засоби для прибирання, для дезінфекції різних видів. От маємо в достатній кількості маски, одноразові, є респіратори, рукавички є у нас в достатній кількості, костюм, бахіли, щитки. Також ми маємо бактерицидну лампу, щодня користуємося, двічі на день. Жителька Плотичі Софія Кузьма розповідає, що у селі під час карантину люди намагаються не виходити без потреби за межі своїх господарств і не контактувати з односельцями. Місце не їжджу, ніде не їжджу, тільки то, що десь колись до магазину піду. А чи до когось до себе пускаєте? Ніхто до сусідів, ніхто не йде. Як говоримо, так вона й на далекі віддалі. Ось сусідкою там чистою. Трохи зле, слухайте, бо мені виділили дочці громада 2000 на лікування в банк. Я просила, щоб так дали гроші. Вони кажуть, що неможливо. Виробляй рахунок. Почала виробляти ті документи і не докінчила, бо вже почався карантин. Жінка каже, якщо й виходить до магазину чи до поштового відділення, то у масці. Має дві куплених, а одну пошила сама. Я її призбирала тут. Вона зложена в четверо. Скоренько я її вшила, я знаю. Взяла таку, мала нову простинь, таку вузеньку, знаєте. Я виперу, погладжу, туди йду до магазину. Отакого вона мені аж туди йде. Леонід Бобилюк живе у Плотичі, а працює у Тернополі. Каже, зараз у відпустці порядкує біля дому. Карантин, всі вдома.
Є родина, допомагає робити ремонт. Всі сидимо, нікуди не виходимо. Вулиця, що змінилося в селі? Змінилося дуже багато, тому що немає людей. От, практично рух бачимо тільки в магазин і до місця роботи там є кобасний цех, в лікарню йдуть на роботу. От, а так людей немає. Нікого, тишина, дотримується тої дистанції. Хтось говорить добрами, то навіть не підходимо. До нас ніхто не приїде. І Пасху святити ми не підемо, тому що ми уважно слухаємо новини і бачимо, що робиться в світі. Всі мають свячену воду, святять собі вдома. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 250 великодніх кошиків для бійців російсько-української війни передали тернопільські волонтери. Як розповів волонтер Володимир Мосейко, організували цю акцію «Десантно-козацький рій українського козацтва Тернополя» та благодійний фонд «Пам'ять і любов». Цьогоріч це 8-ма відправка продуктів на передову. Що передали бійцям на схід, бачила Світлана Лазорик. Це Національний технічний університет імені Пулюя. У холі навчального закладу волонтери сортують і складають у ящики продукти. Люди приносили все – сало, закрутки, варення, діти – шоколадки, малювали малюнки, печення, носки якісь. Ну, хто що мав, то приносив кошти. Ну, тут, ви бачите, є і паски. Продукти зносили звичайні люди, підприємці, учбові заклади і багато небайдужих людей. Долучилися до акції і викладачі технічного університету. Вони закупили 50 пасок, розповіла про це голова профспілкової організації цього навчального закладу Оксана Гарматюк. Ми зробили на початку тижня оголошення, що ми у фоє корпусу номер 1 збираємо великодний кошик для воїнів ООС. Хто міг сюди прийти в корпус номер 1 у фоє корпусу, то приніс чи домашні закрутки, чи принесли якісь інші смаколики. Тобто ми долучилися, як могли в цьому році. 30 малюнків і солодощів передали школярі з Боршева і Тернополя, каже волонтер Сергій Ліп'янін. Їх також відправлять бійцям. Бачите, такі от малюночки передавали автобусами, от з Борщова, бачите, підписані шоколадки. Люблю, бажаю удачі, щасливо повернутися додому. Перший Б-клас, місто Борщів, Бобик Олександра підписала. Ви знаєте, ці емоції неможливо передати, тому що це кусочок дому, кусочок кожної діти. І кожен розуміє, з якою щирою душою, з добрим серцем це малювалося. І бодай, як би воно не було намальовано, але це малювалося з чистим серцем і з побажанням добра, миру і повертатися додому. Благодійний фонд закупив зараз 150 пасок, зараз 50 пакунків ковбаси. Так само маємо речі, футболки, які теж передаємо туди хлопцям на схід. Надіємося і віримо в тому, що до понеділка хлопці отримають всі посилки. Андрій Савчук везе продуктові набори у поштове відділення. Звідти він їх відправить воїнам українсько-російської війни. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Десантно-козацький рій українського козацтва діє в Тернополі з 2013 року. Нині в організації 150 членів. Вони допомагають українським бійцям на Сході, а також займаються військово-патріотичним вихованням молоді та територіальною обороною, каже Володимир Мосейко. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.